1 липня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Гатили помирних у Дніпрі продовжують усувати наслідки ворожої атаки по багатоповерхівці. Нині там вже третю добу триває пошуково-рятувальна операція. На місці працюють лікарі, співробітники ДСНС та поліцейські. А я нагадаю, росіяни вдарили по місту 28 червня. Приїхав на дачу, я розказував. Приїхав на дачу, все. Мені приходить смс. Ну, в общем, начали звонить друзья, говорит, наверное, это будет дом. Потом я дозвонился к консьержу, она точно говорит, что Валерий Андреевич, нет ничего уже, ни машин, ни квартир. Зараз у лікарні Дніпра перебуває четверо поранених. Один із постраждалих важкий. У стані середньої тяжкості досі вагітна жінка та ще двоє потерпілих. Ви сиділи в машині додому і почули, що летить ракета, але вони зрозуміли, що вона буде так поруч. А потім вже почули вибухи і зрозуміли, що все це сипеться вже до нас. Ну, в принципі, я вже попрощалася з життям. Але потім зрозуміла, що все вже насипалося, все, що могло, мабуть. А я жива і в повному адекваті. І почала гукати за допомогу. Єдине, що встигла з собою взяти, це улюблена іграшка. Таку фразу сказала дніпрянка нашим журналістам після нічної атаки росіян. У місті понівечено житлові будинки, дитячий садок, школу та гуртожиток. За весь час війни це найбільші пошкодження у закладах освіти Дніпра, наголошують у мерії. Що розповідають постраждалі, дивіться далі у сюжеті. Прокинулася від звуку вибуху, а за секунду її кинуло ударною хвилею. Дніпрянка Вікторія розповідає про найстрашнішу ніч у її житті. На кроваті мене перевернуло з зривною волною на 180 градусів і кинуло на кроватку дитини. У квартирі Вікторії вибило вікна. Ніхто з її родини не постраждав. Дивом не травмувалася і Маргарита. Дівчина мешкає неподалік у гуртожитку. Розповідає, її кімната ціла, але у сусідів є пошкодження. На кожному поверсі в холі вибито вікно. На кожному поверсі на другому крилі вибито вікно саме от бокове. Вибило балкони, теж декілька поверхів, там чи 5, чи 6. У гуртожитку вибито 170 рам. Постраждало 25 багатоквартирних будинків. У них потрощено 320 вікон, понівечено й 41 приватну домівку, а також супермаркет, дитячий садочок та школу. Ми своїми силами поки що прийшли, правда, до нас помічники з закладу, який поряд. Теж підтримати. Ми прибираємо скло, яке навколо школи з усіх боків. Пошкоджено 167 вікон, 11 дверей, таких, як і в кабінетах. І вхідні двері теж були, теж замок зламаний, вирваний. Через російську атаку у місті постраждало семеро людей. Серед них 15-річний хлопець. Одну жінку госпіталізовано, інші лікуватимуться амбулаторно. На місці ворожої атаки працює штаб. Там можна заповнити заяву на пошкодження майна. В штабі вони приходять, ми їм надаємо заяви відповідні, де вказані перелік документів, документи, які потрібні для отримання там компенсації від міської ради і для складення відповідного акту. Там буде все зафіксовано, там відповідні співробітники все пояснять, що, за чим і як, куди. За допомогою вже звернулися понад півсотні дніпрян. У міськраді наголошують, заміна вікон безкоштовно. А в обласній військовій адміністрації додають, власники пошкоджених квартир зможуть отримати гроші або сертифікат на житло за програмою «Євідновлення». Подати заявку можна онлайн через Дію. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Дронами та артилерією. Зранку росіяни атакували Нікополь та Покровську громаду, вгатили з важкої артилерії та запустили безпілотники. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. А надвечір неділі окупанти обстріляли райцентр, Марганецьку та Мирівську громади. Пошкоджені 5 будинків, господарська споруда, лінія електропередач і газогін. Внаслідок атаки зайнялося поле пшениці. Вигоріло 2 гектари врожаю. Люди не ушкоджені.
У «Резерв Плюс» оновили дані вже понад 1,5 мільйона людей. Та думки дніпрян стосовно цього застосунку різняться. Дехто каже, що у ньому немає сенсу, бо ж хто не хоче служити, той не піде. А хтось додає, встановлювати чи ні – вибір кожного. Ми вирішили розібратися, чи зобов'язані громадяни мати «Резерв Плюс». Та які функції там є – дивіться у матеріалі Каріни Зейналової. Понад 1,5 мільйона. Стільки військовозобов'язаних вже оновили дані через застосунок «Резерв Плюс». Про це інформують у Міністерстві оборони України. Ми вирішили перевірити, чи користуються цією послугою дніпряни та що кажуть про неї. Чи оновляли ви дані в «Резерв Плюс»? Ні. А чому? Я військовий. Та на моя думка, хто не хоче, тут буде скриватися. Хто не хоче, тут не пойде. Ні, не оновляв. А чому? Та не хочу. Наверное, лучше через «Резерв Плюс». А чому ви так вважаєте? Много людей, яких забирають в воєнкоматах, наверное. Це ж вибір кожного. Встановлювати чи ні, сторонні застосунки, і ми не знаємо, куди наші дані можуть попасти. Я оновлював через ТЦК, тому його не скачував. З однієї сторони, це дуже зручно, тому що не потрібно брати з собою квиток військовий. А брати з собою військово-обліковий документ дійсно не обов'язково. Бо відтепер за законом QR-код, який є у «Резерв Плюс», юридично прирівнюється до звичайного паперового документа. Та адвокати пояснюють, це працює не у всіх випадках. Якщо людині, наприклад, там 29 років, а в неї ще на руках приписне, то відомості в реєстрі оберіг, скоріш за все, не будуть. І він просто не буде мати можливість сформувати цей військово-обліковий документ в електронній формі, отримати цей QR-код. Та от обирати, як саме ви хочете оновити свої дані, можна самостійно, бо закон не зобов'язує вас встановлювати «Резерв Плюс». Громадяни, які перебувають на військовому обліку, в добровільному порядку реєструють свій електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Згідно з законом України про мобілізацію, усі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні оновити дані до 16 липня. Та це потрібно робити і у інших випадках. Якщо людина, в неї змінюється місце проживання, якщо, наприклад, народжується дитина, бо людина розлучається, або навпаки там одружується людина, змінює свій фах і ще багато там інших таких моментів, так, треба з'явитися, оновити дані. Та яка відповідальність для громадян постає, якщо цього не зробити? Співробітники територіальних центрів можуть накласти на таку людину постанову, цю ж таку по 210.1 КУпАП, про притягнення людини до адміністративної відповідальності. Однак ця відповідальність може і не настати, якщо ТЦК мала можливість самостійно перевірити ці відомості і взяти їх з інших реєстрів. Це йде на розсуд керівника територіального центру. Він уповноважений виписувати ці постанови і він вирішує в залежності від ступеня порушення, який штраф накласти. Нещодавно у «Резерв Плюс» з'явилася нова функція, тож там відтепер можна ще й виправити особисті дані. Це потрібно у двох випадках. Я військовослужбовець, але досі на обліку. Для тих військовослужбовців, чий актуальний статус не відображався у реєстрі оберіг. Дані не знайдено. Для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення у застосунку «Резерв Плюс». Хоча застосунок «Резерв Плюс» і прирівнюється до звичайного військово-облікового документа, краще носити з собою і паперовий варіант, наголошують експерти. Адже, щоб перевірити електронний, в уповноважених співробітників має бути спеціальний застосунок. А якщо його не буде, то працівники ТЦК чи Нацполіції не зможуть подивитися ваші дані, а отже і впевнитися, що ви не вчиняли правопорушення. Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». До уваги пасажирів. У Дніпрі 1 липня трамваї номер 18 та 19 працюватимуть зі змінами. Про це інформують у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Маршрут номер 19 курсуватиме до вулиці Павлова без заїзду на площу Старомостову. Зміни пов'язані з аварійним ремонтом водопроводу. А трамвай номер 18 їздитиме до Передової без заїзду на житломасив Лівобережний. Обмеження запровадили з 10 до 18 години.
1 липня в Україні діють графіки стабілізаційних відключень світла до опівночі. Про це інформують в «Укренерго». Там кажуть, найбільший обсяг обмежень очікують з 16:00. Причина збільшення споживання через спекотну погоду. Аби стабілізувати ситуацію в енергосистемі, залучають аварійну допомогу з країн ЄС. А саме Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови. Фахівці ж закликають ощадливо споживати електроенергію. Ще більше послуг онлайн. Відтепер українці зможуть через Дію зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я. За інформацією Міністерства цифрової трансформації, у застосунку можна обрати сімейного лікаря, подати чи розірвати декларацію. А ще змінити особисті дані, наприклад, номер телефону чи місце проживання. Для цього більше не потрібно ходити до медзакладу. Згодом функціонал розширюватиметься. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!